день в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» не зафіксували злочинів під час парламентських виборів. Перекриття проїзної частини на вулиці Адміральській перенесли. Шаблістка з Миколаєва Ольга Харлан виграла золоту медаль на чемпіонаті світу. Станом на 16.30 Центральна виборча комісія опрацювала 70% протоколів з виборчих дільниць Миколаївської області. За попередніми даними, на всіх шести округах лідирує партія «Слуга народу». Понад 70 тисяч виборців, а це 65%, проголосували за партію «Слуга народу». За партію «Опозиційна платформа «За життя» проголосувала близько 23 тисяч виборців області. Третє місце із 5% голосів посідає партія «Батьківщина». Майже 6 тисяч голосів виборців отримала партія «Європейська солідарність», а майже 5 тисяч – партія «Радикальна партія» Олега Ляшка. За партію «Опозиційний блок» проголосували 4 тисячі виборців області, а за партію «Сила та честь» – 3 тисячі. У голосуванні за кандидатів до Верховної Ради на всіх виборчих округах Миколаївщини лідирують представники партії «Слуга народу». На 127-му окрузі Олександр Пасічний – майже 38%, на 128-му – Олександр Гайду – майже 42%, на 129-му – Ігор Копитін – понад 36%, на 130-му – Ігор Негулевський – понад 39%. На 131-му округу передує Артем Чорноморов, за нього проголосували майже 43% виборців. На 132-му окрузі лідер Максим Дирдін – також майже 43%. Спостерігачі від громадянської мережі «Опора» в день парламентських виборів 21 липня не зафіксували виборчих злочинів. Втім, зафіксували низку адміністративних правопорушень. Про це під час прес-конференції розповів координатор громадянського спостереження «Опора» за виборами в Миколаївській області Дмитро Баштовий. Можу підсумувати, що на день голосування порушення, вони не стосувалися кримінальних злочинів, виборчих злочинів, вони більше стосувалися тих подій, тих дій, які або взагалі не встановлена відповідальність, або встановлена адміністративна відповідальність. Тому з цього ми можемо зробити висновок щодо демократичності процесу вчора, 21 липня, і те, що вибори, в принципі, вони не були споплюжені результати тим чи іншими кримінальними злочинами, якраз тими злочинами, які мають найбільший вплив на волевиявлення виборців. Серед порушень – запізнення з відкриттям низки дільниць на 132-му виборчому окрузі. Там не встигли проставити штамп «Вибув навпроти імені одного з кандидатів». Це вимушені були, комісія повинна, вимушена була йти на такі порушення, якраз ці порушення і не мали відповідальності. Але якби вони не постачили ці позначки, це вибор не проставили ці позначки, виборчі бюлетені були визнані недійсними, тому вони не могли цього дозволити і виходили з точки зору пріоритетності. Явка виборців на голосування знизилась у порівнянні із виборами президента, говорить Дмитро Баштовий. І ми пов'язуємо все ж таки з одною з причин, що 21 липня якраз і стосувалася низької явки щодо людей, які виїхали, людей, які на відпочинку. Ми проводили інформаційну кампанію, так, але можливо вона була недостатня, а можливо тут просто з точки зору було дуже незручно людям, які відпочивають, йти на дільницю, яка знаходиться за декілька кілометрів в відповідному курортному селі. На 15-ту годину 100% бюлетенів пораховано на 131-му виборчому окрузі. Відомі результати. 131-е місто Вознесення вже опрацювало 100% протоколів, то там з значним відривом також вже переміг Артем Чорноморов, який є висуванцем «Слуги народу». По іншим, поки найгірше – Первомайську 30%, в інших 50% приблизно. То наразі перемога і ведуть по результатам висуванці від «Слуги народу». По партійній складовій, на жаль, поки не можемо сказати, тому що відповідно до нашого ПІВІТІ ще опрацьовуються комісії. Станом на 16 годину по округах на Миколаївщині опрацьовано таку кількість бюлетенів. 127-й округ – понад 44%, 128-й – понад 67%, 129-й – понад 56% бюлетенів, 130-й виборчий округ – понад 51%, 131-й округ – 100%, 132-й – понад 41%.
Перекриття ділянки проїзної частини вулиці Адміральської від Лягіна до Соборної переноситься на тиждень. Про це повідомив начальник будівельного майданчика на площі Соборній Геннадій Кіосе. На сайті міської ради розмістили повідомлення, що з 22 липня дорожній рух на ділянці навпроти площі Соборної буде перекрито. Але цього не відбулось. Конкретно таких нічого не затормажує. Якраз ми к цьому конкретно нічого не загальмовує. Якраз ми до цього підготувались. Зараз ми розставимо знаки. І чекаємо, щоб тиждень вже люди знали, що от рівно через тиждень ми готові почати. Якраз люди звикнуть, що буде перекрита дорога. Ми попередили всіх. Геннадій Кіосе розповідає, про які саме комунікації йдеться. Перша точка переходу електроенергії. Ось це фекальна каналізація, зброс. Також необхідно під'єднати зливові стоки. Ці роботи входять у проєкт реконструкції площі Соборної. Нам потрібно 1,5-2 тижні, щоб воно було в асфальті. Щоб ми пішли та пустили рух, усе. Всі роботи на цій ділянці виконує підрядна організація ВАТ «Пікстрой». Поновити зрізане під час проведення комунікації асфальтне покриття за умовами договору має ця ж компанія. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Благодійний майстер-клас для мам, які виховують дітей з інвалідністю, відбувся у Миколаєві. 12 жінок, які під керівництвом професійної кондитерки навчалися готувати капкейки. Це міні-тортики. Ірина Варзар – мама 6-річного хлопчика. Жінка досі у декретній відпустці. Доглядає за дитиною з інвалідністю. Про майстер-клас дізналась із соціальних мереж. Сьогодні вперше приєдналася до цього колективу. Каже, здебільшого привабила можливість спілкування з жінками, які виховують таких самих дітей. До того, як я знайшла цей фонд, мені здавалося, що я одна в цьому світі. Я виходжу до суспільства і там, як вам сказати, ну не сприймають наших дітей так, як хотілося. Ось тоді я зрозуміла, що я не одна, що є колектив, який тебе підтримує, який покаже, що життя може бути кольоровим, не дивлячись ні на що. Я люблю випікати. Так, часто роблю тортики різні, але не в таких масштабах, як капкейки. Ні, це мій перший досвід з такими тістечками. Перша у колективі та на подібному майстер-класі і Ірина Махиня. У неї двоє дітей, молодший син з інвалідністю. Вільний час жінка витрачає, аби навчитись робити тістечка для своїх близьких. Для мене це дуже важливо, тому що я з дитиною вдома. Ну, окрім садочка та центру реабілітації. Ми весь час з ним вдома, тому для мене дуже важливо. А смаколики, він у мене полюбляє солоденьке, як, мабуть, і всі діти. Я вдома часто роблю, але не наскільки професійно. Таких, як обидві Ірини, у майстер-класі беруть участь 12 жінок. На благодійних засадах випікати капкейки їх навчає професійна кондитерка Ірина Чернова. Безкоштовно працювати з цими мамами погодилась тому, що в її родині теж є діти з інвалідністю. Великі молодці, тому що я дивлюсь, буквально показав, що робити, а дівчата підхоплюють. Вони дуже веселі, завзяті, сприймають все одразу. Сьогодні ми робимо капкейки з крем-чізом, декоровані фруктами. Всередині теж фруктова начинка. Шоколадні з чорною смородиною, ванільні з малиною. Це дуже смачно. Майстер-клас для особливих мам. Так назвала свій захід організаторка зустрічі Валентина Ткаченко. Благодійний фонд «Доброта та довіра», який вона очолює, залучає жінок, які виховують дітей з інвалідністю, до акцій, концертів тощо. Родин при фонді більше, ніж 12, тому учасниць обирали рандомно. Це було, як завжди, оголошення з інформацією, що та коли відбуватиметься. І для того, щоб взяти участь, були певні правила. Тобто це не було «я хочу прийти та поспілкуватись про наболіло». Це мали бути ті мами, які хочуть навчитись професійно це готувати, але у них немає фінансової можливості відвідати подібні майстер-класи. Протягом 3 годин жінки випекли близько сотні капкейків. Поетапно створювали тістечка з різною начинкою та декором. Свої міні-торти забрали із собою. На осінь Валентина Ткаченко готує нові проєкти. Зокрема, планує поставити інклюзивний мюзикл, акторами в якому стануть ці мами та їх діти. Марія Савицька, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Спортсменка з Миколаєва Ольга Харлан стала чемпіонкою світу з фехтування на шаблях. На змаганнях, які тривають у столиці Угорщини – Будапешті, українка виграла свою 6-ту золоту медаль світових першостей.
На шляху до чергової перемоги 28-річна Ольга Харлан здолала представницю Південної Кореї Абандон Сайон Чой 15-12, українку Аліну Кумащук 15-14 та б'янку Паску з Румунії 15-5. У вирішальному поєдинку українці протистояла росіянка Софія Велике. Протягом більшої частини поєдинку Ольга Харлан вигравала, максимальний відрив якого вдалося досягти українській спортсменці – 3 уколи. За рахунку 13-11, коли Ользі Харлан залишалося виконати 2 вдалих випади, аби перемогти, тричі поспіль результативно атакувала Софія Велике і вперше повела у рахунку. До золота росіянці залишався 1 укол. Втім, українка зрівняла рахунок. У вирішальній сутичці Ольга Харлан з першої секунди атакувала суперницю, і ця тактика виправдала себе. 15-14 на користь Шабліски з Миколаєва. 14 apiece. Who's gonna win the gold? Who's gonna have to settle the silver? Carlan attacking. Wow. Carlan finishes. And Carlan here in Budapest and sets a record for women's sabre. 4 times she has won this world title. Olga Carlan from Ukraine is the gold medal winner. Ольга Харлан стала 6-разовою чемпіонкою світу. 4 золота Шабліска здобула у індивідуальній програмі. Це була остання інформація випуску. Більше новин дізнаєтесь о 19:00. До зустрічі у прямому ефірі.